Не варто зайвий раз говорити про важливість на фронті тепловізорів, коптерів, автомобілів. Ці речі просто рятують життя. Тож жінки сміло об'єдналися, аби зібрати допомогу для бійців зведеного підрозділу добровольців Черкащини, серед яких понад третину складають наші земляки – сміляни. За ініціативи близьких та рідних воїнів розпочато збір коштів для придбання квадрокоптера вартістю 80 тисяч гривень та пікапа Нісан вартістю 5,5 тисяч доларів США. Реквізити та рахунки в ініціативної групи шукайте на сторінках у Фейсбуці. Гроші можна перерахувати в гривнях на картку Приватбанка Лариси Жукович 51 68 75 20 17 15 89 84 та на картку Монобанка Віри Холоденко за номером 4441 11 44 03 09 09 11. За кожну гривню волонтери обіцяють відзвітуватися.